Вітаю, шановні українці! Стало відомо, що Данія замовила в Ізраїлю для подальшої передачі Україні 8 ракетних систем залпового вогню «Пулс». Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Данія оголосила про замовлення 8 колісних ракетних залпових систем «Пулс», які виготовляє ізраїльська оборонна компанія «Elbit Systems». По ракетним системам «Пулс» ситуація виявилась ще складнішою. Мало того, що перед купівлею цих установок не було вирішено питання по їх сумісності, так і не було навіть дане замовлення на боєприпаси та розгортання інфраструктури. Через це фактичні затрати на придбання цих ракетних систем ізраїльського виробництва для Данії можуть вирости мінімум на 134 мільйони євро, і це при тому, що початкова вартість контракту на всі ПУС та самохідні артилерійські системи ETMS-2000 складала всього 252 мільйони євро. Автори УПАС-360 при цьому наводять слова глави Міноборони Данії Троельса Лунда Поульсена про те, що викликає глибокий жаль та обставина, що виборні особи не змогли ухвалити усвідомлене рішення щодо купівлі «Пулс». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу «Дяка». Деталі в описі до відео. Слава Україні!